Ішов, упав, отямився, гіпс. Як свідчить статистика, такі ситуації бувають не тільки у кіно, а тим паче у зимній період, коли сніг паде, а комунальники цього, вочевидь, не бачать. Кілька днів тому теща пана Володимира якраз таки постраждала через слизькі тротуари. Сьогодні 82-літня жінка в лікарні готується до операції. Впала на Швабській вулиці. Впала на спину, а якось рукою вдарилась, так що перелом розтрощені кості. Там тепер треба буде вставляти таку спицу туди. Бачите? Я під общим наркозом вже 2 роки. Пані Олена не єдина, хто постраждав від ожеледиці. У травмпункті Ужгорода аншлаг. Довжелезні черги переважно літніх людей. Звичайно, не всі травмовані саме падінням на слизьких тротуарах. Проте таких постраждалих немало. За суботу, неділю до нас звернулося 72 чоловіки із побутовими травмами. Із них вуличних травм, зв'язаних із снігом, із чисткою снігу, у нас було 6 чоловік. Жителі скаржаться, тротуари абсолютно не посипають. Ходити навіть по центральних вулицях міста просто неможливо. Що вже говорити про міжквартальні? Йшла додому з магазину, перед дверима поскользнулася і впала. Та там машини не можуть пройти, не пішком. Та така ситуація не тільки в Ужгороді. Пані Лариса на вихідних побувала в гостях у селі Глибокому. Глибокі, тут так ось, аж біля Ужгорода. Не прочищено. Не прочищено. Ні, траса прочищена, але по збоку не прочищено. Машина, якщо заїде туди, вона глохне. Ми пішли людям допомагати, толкнули. Я сама себе толкнула. Та й все. Жартуючи, ужгородці навіть влаштували у соцмережах флешмоб по власноручному прибиранню тротуарів. Однак це не вихід. У кожного є свої обов'язки. Так комунальники відповідають за благоустрій території, на що з бюджету виділяють кошти. У свою чергу підприємці, працівники інших установ, кооперативи, ОСББ зобов'язані очистити свою прилеглу територію. В технічних правилах навіть прописані терміни, коли потрібно розпочати прибирання. Що стосується розчищення, то перше розчищення – повинно бути не пізніше, як через півгодини після початку снігопаду. Потім їх повинно бути, ці роботи повторюватися через кожні 1,5-2 години. Зокрема, законодавцем визначено і спектр роботи, яка покладена на плечі комунальників. Це снігоочищення, видалення снігу та сколу, боротьба з ожеледицею. Та боротися з відповідальними за очищення тротуарів можна. Зокрема, якщо ви бачите нерозчищений тротуар, ви маєте право викликати поліцію, засвідчити у якості свідка ухиляння своїх обов'язків комунальників чи то інших, хто відповідає за відповідну частину дороги. Поліція складає акт. І винні будуть покарані. Варто додати, підприємців у таких випадках штрафують, починаючи від 800 гривень. Також скаргу можна писати і в міську раду. Згідно неї, мають провести службове розслідування. Варто додати, відповідальна за неналежну роботу комунальників – міська рада. Так само не варто зволікати, якщо ви впали та травмувалися. Викликайте швидку, хай зафіксує факт падіння і місце, де це сталося. Шукайте свідків. Збирайте всі чеки, витрачені на ліки. І з усіма відповідними документами звертайтесь до юристів. Також людина повинна визначитися з моральною шкодою, яку вона оцінює. І після того, вже коли є чи листок непрацездатності по завершенню лікування, або довідка, де зазначено, що людина проводила лікування, і тоді можна вже ставити питання також до винуватця. Акт обстеження буде, там комісія буде працювати і зробить свій висновок, хто б став винуватий у цьому нещасному випадку. І вже після того, коли є ці всі документи, цей акт, покази свідків, довідка з медичної установи, рецепти на лікування, скільки людина потратила, можна також ставити питання до винуватця цієї шкоди, що, будь ласка, відшкодуй мені таку-то. Варто додати, судовий збір у такому випадку платитиме відповідач. На жаль, як показує практика, жителі мало знають про свої права, відтак не користуються можливістю, а відтак винні не покарані. І в результаті дозволяють собі ігнорувати власні обов'язки. Звичайно, вийшло, знаєш. Ну, звісно, щоб не було скользко. Якби не було скользко, да, то і не впало. Не буде вертати. Це себе щось дасть, так? Да? Надіятися на хороший випадок або ж сподіватися, що не доведеться ходити слизькими вулицями, не варто. Лікарі радять забути на зимовий період про моду і взувати максимально зручні черевики. Берегтися треба дуже уважно дивитися, бачити, де лед трошки воно може підстанути. Треба широке, хороше взуття.
з подошвою, яка має хороший протектор, щоб вона менше скользила, щоб обувь була по розміру і так далі, і так далі. І ходити, дивитися, щоб десь не лечо, щоб не підслизнутися. Ну, а, власне, жителям слід пильно дивитися не тільки під ноги, а й над головами. Внаслідок температурних перепадів на дахах будинків, виступаючих частинах будівель чи то на великих деревах утворюються крижані брульки. Нерідко підприємці забувають про свої обов'язки розчистити дахи своїх закладів від снігу. Однак, як показує практика, наслідки можуть бути плачевні. Падіння снігу або льоду на голову може призвести не тільки до сильного удару або струсу мозку, а й до смерті. Випадки травмування саме таким методом не поодинокі. Тож жителям варто бути обережними, адже, як свідчить практика, комунальники навіть не намагаються попередити про небезпеку, не говорячи про те, щоб її усунути.